Самі погані вулиці то в нашому районі. Богом забитий бороб Телеп. Я тут случайно попав жити і живу. Нігде в Мукачі таких поганих вулиць немає, як у нас. Скільки я тут живу, от я тут живу, з 76-го року я народилася. Я взагалі не пам'ятаю, що в цьому районі щось робили. Цю вулицю жінка називає однією з найкращих у районі Борок-Телеп. Інші, каже, взагалі непрохідні. Натомість платників податків у районі вистачає. Можете пройтися, подивитися, скільки тут є магазинів, скільки тут є платників податку, скільки ми в бюджет перераховуємо коштів, а нічого не видно, щоб для цього району ще хоча б щось робилося. Я взагалі єдно, що зробили нам освітлення, і не знаю, там на даний момент сказали, що проводять нову каналізацію і нове підключення водопостачання. Заміна труб річ необхідна, кажуть місцеві. Але, на жаль, роботи, які мали тривати декілька днів, затягнулися та створили чимало незручностей для місцевих. Не можемо навіть з машиною виїхати. Ну не можу взагалі. Обіщали, казали, що буде на два дні, але вже затягнулося більше, ніж на тиждень. По поводу каналізації. Я там мешкаю рядом. Проблема в тому, що каналізація строїться дуже повільно. Повільно, треба якось скорше то все робити і дати людям змогу, щоб можна було до своїх будинків під'їжджати. Там все перекопано, зараз дужі підуть, все грязь кругом. Окрім того, каже пан Валерій, постійно виникають і проблеми з водопостачанням. Так, додає, ремонтні роботи в цивілізованому світі вже давно не роблять. В нормальних цивілізованих країнах, якщо робиться заміна водопроводу, то кладуться временний водопровод, щоб людям не було проблем. Але у нас такого, мабуть, ніколи не буде. Да? Я лично бачу, як німці роблять. Спочатку час накладуть, а потім відключаються. Та в їх районі, кажуть місцеві, взагалі до цивілізації далеко. Бороками чекають на оновлення дорожнього покриття та хоча б якийсь на якийсь дитячий майданчик. Влада ж міста, в свою чергу, постійно їх запити ігнорує. Нам образливо, що для нашого району навіть не можуть завести щебню, а вже не говорячи за відновлення вулиць, а для деяких районів вони роблять багато чого і багато на що ставлять, акцентують свої вкладення. Хоча, я кажу, для платників податків нам взагалі то шкода. Така ж ситуація з вулицями і в мікрорайоні Паланок. Маленьких вуличок, які вже давно пора заасфальтувати, тут дуже багато. Та й до них діла нікому нема. Серед, здавалося б, хороших новин – ремонт вулиці Небесної Сотні, на який її жителі чекали роками. Але і тут не обійшлося без ексцесів. Наприкінці червня в інтернеті з'явилося це повідомлення, авторами якого стали обурені жителі вулиці Небесної Сотні, що в Мукачеві. Накінець-то вулиця Небесної Сотні за 100 років стані завершення. Велике спасибі мерії міста Мукачева. Всі мешканці вулиці Небесної Сотні в шоковому стані від європейських стандартів. Подивитись, що з цією вулицею не так, вирішила і наша знімальна група. Заразом і порахувати, яких грошових витрат реально потребує її капітальний ремонт. Адже практика показує, що в Мукачеві на яких би об'єктах не йшли ремонтні роботи, без сліду зникають і немалі суми коштів. Ми сьогодні прийшли на вулицю Небесної Сотні. Це вулиця, яка потребувала негайного ремонту. Може бути і не за те, що вона була вкрай у поганому стані, а була перейменована і названа в честь Небесної Сотні. Я вважав, що в першу чергу, маючи кошти для ремонтів доріг, ця дорога мала бути зроблена чим скоріше. Згідно документів, які редакція М-студіо отримала на запит про капітальні ремонти вулиць міста, то тут його мали зробити ще в 2018 році. На 2018 рік було заплановано ремонт цієї дороги біля 2 мільйонів 245 тисяч. Це немала сума, якщо брати по розмірам і по об'єму цієї дороги. Не на камеру прораб бригади, яка наразі веде ремонт на вулиці Небесної Сотні, розповів, що довжина вулиці приблизно 500 метрів, ширина орієнтовно 4,5. Беручи риночні ціни, які сьогодні діють на території України, це погонний метр вартує біля 500-600 гривень, то
площа складає 500 метрів, умножаємо на ці 500-600 гривень, то у нас виходить сума біля 350 тисяч гривень, враховуючи і тротуарні площаді. На сьогоднішній день сума використана в межах 750 тисяч. Робіт по капітальному ремонту вулиці зроблено вже відсотків на 80, а залишкових коштів ще більше мільйона. Виходить, що 30-40 метрів дороги, яких ще залишилось зробити, коштують саме стільки. І вона буде дуже якісно зроблена, і претензій у жителів вулиці не має бути. Бо поки люди не в захваті від ремонту. Не зовсім качественно, так як би мало бути. Тепер технології не ж такі. Я був у Європі, був аж у Пальма-де-Майорка, був там дороги сучасні. Слухайте, там бами такі, що яйце можна покачати. Я вважаю, що це неякісно, ні одного стека ніде не зробили. Вода буде опять тую швидко стояти. І то так скоропостіжно провели воду, вулиця вся була перерита, і моментально тепер залили асфальт, то все провалиться на слідуючий рік. То неякісна робота. Те, що ливневок навіть не було у планах, не на камеру знову ж таки підтвердив нам прораб бригади. Він же розповів, що для ремонту використовували не митий щебінь, а щебнево-суміш. Бітом стверджував, має 5 сантиметрів. Перевірити це можуть тільки спеціалісти, так само і чи є під ним подушка, яку кладуть для довшого терміну експлуатації дороги. Та зовні цей шар асфальту виглядає не дуже переконливо. Я вважаю, що хорошо, що вже краще, як було. Можливо, це і є стратегія мукачівських чиновників – довести людей довідчою, аби вони неякісний ремонт сприймали як належне. А в той час, поки на одних вулицях люди по 40-50 років чекають на ремонт, а інші повинні задовольнятися неякісним, в міськраді приймають рішення побудувати ще одну вулицю – Шептицького в мікрорайоні Росвигово. Вона, на думку чиновників, має з'єднати район з трасою та розвантажити інші виїзди з міста. Та мукачівці іншої думки щодо її цільового призначення. В народі її назвали «Дорога до Сільверленду». Та й справді, виїжджаючи з цієї вулиці, через кільце потрапляєш прямісінько до супермаркету. Чи може це співпадіння? Але на цьому цікаве не закінчується. Варто зазначити, що міському бюджету ця вулиця обійдеться приблизно в 21 мільйон гривень. Іван Білащинець переконаний, цей ремонт стільки грошей не коштує. Квадратний метр будівництва такої дороги обходиться біля 9 тисяч гривень. 9 тисяч гривень і 10 тисяч квадратних метрів, то біля 9 мільйонів мала би обійтися ця дорога, її будівництво, і наш бюджет мав би використати в межах 9 мільйонів. Я можу ще допустити варіант, де є побічні витрати, це є і озеленення, це є і встановка світильників, це і інші питання по тротуарам, то ми можемо ще передбачити 2-3 мільйона для того, щоб закрити ці всі питання, і загальна сума би вийшла біля 11-12 мільйонів. На жаль, передбачено майже 21 мільйон. Нескладні розрахунки і зовсім інша сума. Виникає питання, куди подінеться решта суми, що запланували на ремонт цієї вулиці. Та й взагалі, чи було доцільно її будувати, коли в жахливих умовах живуть чимало мукачевців? Якщо розпочинати, скільки обійдеться, тому що вона ще не закінчена, обійдеться ця дорога, то я би перед тим просто нагадав нашим чиновникам у мерії, що розпочинаючи будувати цю дорогу, вони би могли звернути увагу на ті маленькі вулиці, які знаходяться по нашим мікрорайонам. Це і мікрорайон Підгоряни, це мікрорайон Підгород, це мікрорайон Борок-Телеп, так називаємо, де 70% маленьких вулиць є у такому ужасному стані, що не знаю, чим займаються депутати, які були вибрані з цих дільниць.
Отже, за нескладними розрахунками можемо підсумувати, що асфальтне покриття на одній вулиці, що має 300 метрів, обійшлося б міському бюджету з усіма максимальними підрахунками в 500 000 гривень. Візьмемо ті 9-10 мільйонів, що за нашими підрахунками заплановані на ремонт дороги, але з якою метою – питання відкрите, бо роботи і матеріали обходяться вдвічі дешевше. То за цю суму можна було б відремонтувати 20 таких вулиць, як, наприклад, у районі Борок-Теле. А якби вулицю Шептицького взагалі не будували, то новому асфальту могли б радіти жителі аж 40 мукачівських вулиць. Дорого обходиться мукачівцям дорога до Сільверленду. Нагадаємо, мережа супермаркетів «Сільверленд» належить родині мукачівського міського голови, тож, кажуть мукачівці, гроші на дорогу до сімейного магазину є. І час, і можливості її зробити також. Чомусь їх нема для інших вулиць. Примітно і те, що у 2018 році на капітальний ремонт вулиць міста Мукачева з міського бюджету було виділено трохи більше 17 мільйонів гривень. А на будівництво однієї тільки вулиці Шептицького виділили майже 21 мільйон гривень. Чи не парадокс? Я би хотів, щоб кожен із наших людей розумів і завжди це наголошую. Ми повинні постійно доносити до вас ці моменти крадіжки наших бюджетних коштів. Я чому назвав крадіжки? Тому що це, якщо ми говоримо зайво списані кошти, це і крадіжка. І якщо бюджетні кошти розкрадаються нашими чиновниками, це треба все зробити для того, щоб це люди знали.